10 ранку біля Держгеокадастру мітинг. На нього приїхали жителі Михайлівського району. Розповідають, 16 років тому отримали по 1,5 гектара землі. Вже не перший рік люди намагаються приватизувати ділянку. Цей процес затягується, кажуть фермери. Хвилюються, що землю віддадуть бізнесменам. Я вже 8 років на пенсії, проработав всю життя в школі. И не могу приватизировать эту землю, которой мы пользуемся и которую у нас отберут в любой момент. Прийшли на мітинг і учасники АТО. Кажуть, хочуть підтримати селян, щоб самим не опинитися в такій самій ситуації. Адже по закону землі, які видають бійцям, також можна приватизувати. Я б хотів, наприклад, дітям залишити, навіть не 2 гектари, бо я не знаю, що з ними робити. А, наприклад, десь в межах міста, щоб діти мої збудували. Житло собі. Через деякий час до людей виходять представники Запорізького геокадастру. Кажуть, планують створити гарячу лінію. З її допомогою вирішуватимуть проблему громадян. Будь ласка, я вас дуже прошу, приходьте до мене, телефонуйте на цю гарячу лінію, вона зараз буде створена в нас. І ми будемо реагувати на ці факти. Учасники акції передали до установи резолюцію. В ній окреслили перелік проблем, які треба вирішити. Також планують звернутися до Верховної Ради. Наталія Гордибакіна, Мар'яна Серапій, Віталій Швець, телеканал Z.